гектари землі за 500 гривень. У Черкасах учасники АТО та афганці звинувачують обласний Держгеокадастр у шахрайських схемах розподілу землі. За їхніми даними, буквально за два дні на підставних людей незаконно оформили 650 гектарів. Натомість для учасників АТО землі немає. У ветеранів не залишається іншого виходу, як вдруге за тиждень зібрати акцію протесту. Підійшла звідти дівка з такою пачкою копій паспортованих. Минулого тижня учасники АТО побачили гурт підозрілих людей біля державної нотаріальної контори. Аби з'ясувати, що там відбувається, попросили Максима піти у своєрідну розвідку. Виявилося, там роздають землю. Чоловік вирішив спробувати отримати ділянку. Все знімав на телефон. Процесом керував невідомий чоловік. Робив копії паспортів, видавав бланки для заповнення інформації. Від Максима вимагали лише паспорт і кілька підписів. Що вона мені віддала мій паспорт, бо його у мене спочатку забрали. І ось я єлі-єлі випросив, щоб мені дали копію. За такою схемою чоловік начебто отримав 2 гектари землі. Це копія заздалегідь підготовленого доручення, датованого 13 червня, де Максим нібито надає право розпоряджатися його наділами жителю Києва – Журбі Олександру Олександровичу. Після того, як підписав документи, отримав гроші. Ми вам віддаємо землю, але ми її беремо поки що в оренду. І за це вам даємо 500 гривень. Нотаріус каже, багато людей в їхній установі не рідкість. Із документами все було гаразд. Так, дуже багато, дійсно, дуже багато людей тоді було. Те саме, що і молода людина це оформлювала. Це буває раз в місяць, в принципі, періодично, як так скажемо. Але ж, знову ж таки, це є інформація конфіденційна. Активісти ж запевняють, за кілька днів так оформили 650 гектарів землі в Черкаській області. Ситуація їх обурила. Кажуть, учасники бойових дій отримують відмови, буквально вибивають місяцями собі ділянки. А тут їх просто розпродують за безцінь. Тому вдруге за тиждень вийшли на акцію протесту до управління Держгеокадастру. Держгеокадастр працював у нас 3 дні до 12 ночі. І за ці 3 дні вони на 323 чоловіка оформили. За неділю до цього там 104 чоловіка учасників бойових дій Чигиринщини отримали відказ з тим, що землі свободної нету. На робочому місці немає ні керівника управління, ні його заступника. Юрист відомства запевнила, землю нікому не передавали. На сьогоднішній день землі перебувають в державній власності. Вони нікому не передані. Стосовно довіреності, вони оформлялися в нотаріуса, якщо вони такі є, здійснювалося оформлення в нотаріуса. Держгеокадастр до цього не має ніякого відношення. Мітингарі пішли на сесію облради просити депутатів ухвалити рішення і провести інвентаризацію земель. Наполягаємо на час розслідування відсторонити від виконання своїх обов'язків залогу, скасувати накази на землі, які оформлені шахрайським шляхом, а депутатському корпусу прийняти рішення щодо негайного проведення інвентаризації землі в Черкаській області. За фактами перевищення службових обов'язків посадовцями Держземагентства та отримання ними неправомірної вигоди, вже відкрито 2 провадження. З нами проводиться ряд слідчих дій, в тому числі і допити посадових осіб Держземагентства. Ми звернулися до суду з клопотаннями про проведення законом процесуальному порядку процедури вилучення даних документів, які слугували підставою для підготовки відповідних наказів і самі накази. Максим уже дав пояснення слідчим і всі документи, і відео. Нині шукають заявників і людину, на яку виписували доручення. Ірина Цимбас, Рідністрян, Факти, ICTV.